готується, на мій погляд, найбільша помилка, яка тільки можлива. Це спроба провести вибори в умовах активних, дуже активних, агресивних дій Російської Федерації. Чи потрібно обмежити роботу онлайн-казіно під час війни? Дивіться, вони повинні бути заборонені, це однозначно. Я вважаю, що гральний бізнес – це ящик Пандори, який ми відкрили ще й в умовах війни. Точніше, не ми, Батьківщина, ви абсолютно правильно кажете, категорично була проти відкриття грального бізнесу. Це так званий канабіс. Про які нам розказували казки, як це в усьому світі допомагає боротися з біллю, особливо в наших збройних силах. Я коли вчора побачив дослідження американців, проведено протягом 10 років, що виявляється канабоїди і канабіс не допомагає при болях, хронічних болях. А які обмеження будуть для ухилянтів? Дивіться, от по цьому якраз є найбільша суперечка, і коли прийшла наша поправка, ні в якому разі не порушувати, ну це не лише наша поправка, треба відверто сказати, це була поправка майже 300 депутатів. Яким має бути справедливий закон про мобілізацію? Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі «Увага! Кіря». З вами Геннадій Кіря. Сьогоднішній мій гість – заступник лідера партії та фракції «Батьківщина», народний депутат України Сергій Соболєв. Сергій Владиславович, доброго дня! Вітаю! Почну з традиційного питання. Скажіть, будь ласка, що для вас свобода? Ну, перш за все, свобода – це можливість висловлювати свої думки. Свобода – це можливість в разі, якщо ти з чимось не згоден заявити про це і не боятися про наслідки того, що буде далі. Свобода – це стан, в якому ти повинен перебувати завжди, але завжди не забувати, що поруч є ті, коли їх свобода може бути обмежена через твої дії. Тому десь так. Повернемось у політичній вирі. У березні місяці Верховна Рада не змогла ухвалити жодного законопроекту. Чи говорить це про те, що розпочалась така парламентська криза? Вона розпочалась досить давно. Просто, можливо, минулий місяць став найбільш яскравим, тому що ті, на кого раніше сподівались «Слуги народу», після того, як вони дають 170-180 голосів максимум, це я маю на увазі бувші групи, тепер вже нові групи на базі фракції, яка представляла Медведчука, Бойка. І тут сталося неймовірне. Почали рахувати голоси, виявляється, не вистачає навіть тих голосів 170-180 слуг народу з тими, хто вийшов і перейшов за ОПЗЖ в нові групи. Я думаю, що це стало очевидним, і з цього моменту стало зрозуміло, що по-старому формувати порядок денний, так як він формувався всі ці роки, неможливо. Тепер треба це погоджувати і з іншими фракціями, перш за все, з опозиційними фракціями, з «Батьківщиною», з «Голосом», з «Європейською солідарністю». Крім того, стало зрозумілим, що той порядок денний, який формувався, на жаль, не завжди в Верховній Раді, він абсолютно не відповідає потребам людей, він абсолютно не відповідає, перш за все, потребам української армії. І я думаю, що все це разом якраз і привело до того, що парламент поступово-поступово фактично став недієздатним. До цього ще додалися останні події, коли зірвані були досить важливі поїздки, міжнародні. Хоча тут треба визнати, що все, що стосується міжнародних офіційних поїздок, наприклад, парламентська асамблея НАТО, парламентська асамблея Ради Європи, питань немає. Але є, крім цього, дуже багато контактів з першими особами різних держав, з дуже впливовими депутатами, від яких залежить рішення, теж саме рішення і
американського конгресу, яке ми так довго очікуємо. Тому все це разом привело до того, що ця криза стала очевидною, і це виявилось в тому, що парламент далі працювати не зміг. А оцей інцидент, який трапився з Петром Порошенком, коли його не випустили ні на Мюнхенську конференцію, ні на інші конференції, він підриває Україну в очах західних партнерів? Ну, дивіться, я не є адвокатом Петра Порошенка, але це очевидно. Ну, не може такого бути, щоб фактично парламентська дипломатія проходила виключно через одні вузенькі двері, де неможливо забезпечити той широкий спектр і ту широку підтримку, через яку, власне, ми і маємо дуже багато проблем. І не лише тільки, наприклад, з Сполученими Штатами Америки, а й з Польщею, і з Угорщиною, і Словаччиною, і з багатьма іншими країнами, де ми, на жаль, не змогли застосувати максимальну парламентську дипломатію, а не лише офіційну дипломатію, яка десь прогальмовує. Сьогодні група «Рейтинг» випустила дослідження, в якому говориться про те, що 75% українців проти проведення виборів під час військового стану. Скажіть, будь ласка, чи можливо провести вибори під час війни? Дивіться, нас здивувало те, коли в свій час устами міністра закордонних справ було заявлено, що Офіс президента подумає про вибори. Ну, де міністра закордонних справ, де Офіс президента, де вибори? І це одразу стало зрозумілим, що готується, на мій погляд, найбільша помилка, яка тільки можлива. Це спроба провести вибори в умовах активних, дуже активних, агресивних дій Російської Федерації, коли фактично війна перейшла в стадію найстрашнішу. І тому, без сумніву, ми почали координувати зусилля як «Батьківщина» з іншими фракціями, почали переконувати тих же «Слуг народу», що зараз проводити вибори в умовах, коли ми не можемо забезпечити голосування майже для мільйона військовослужбовців, із яких майже там 350 тисяч зараз знаходяться на передовій. Ми не можемо забезпечити вибори для майже 8-9 мільйонів внутрішньо переселених осіб. Ми не можемо забезпечити вибори для 4-5, а на мій погляд, набагато більше, мінімум для 7 мільйонів тих. Ну да, якщо брати тих, хто голосує, це десь там 5 мільйонів. Но 5 мільйонів, які виїхали за кордон, вони не зможуть проголосувати, бо Конституція визначає дуже жорстко, що голосування може бути тільки виключно на території України, а відповідно території посольств і консульств. Як забезпечити голосування в тій же Польщі, де більше мільйона наших співгромадян, ну нехай з них голосує там 700-800 тисяч. Або в Німеччині, де майже 900 тисяч наших співгромадян. Ну і цей список можна продовжувати. І я думаю, що тут нам дуже допомогли, в тому числі, наші міжнародні партнери, коли в рамках так званого діалогів Моне, а це вже майже, якщо я не помиляюсь, 8-й рік, проходять спеціальні сесії, де модераторами є представники Європейського Союзу, досить відомих фондів українських. В цей раз були і представники Сполучених Штатів Америки, де ми дуже відверто сіли, де були представники всіх фракцій і груп Верховної Ради України, і відкрито про це поговорили. І я дуже задоволений з того, що фактично наша ідея «Батьківщини», яка була підтримана іншими, фактично співпала з думкою, тоді майже 80% по опитуванню громадян були категорично проти проведення виборів в умовах війни. І ми підписали спільний меморандум про те, що вибори можуть бути тільки по завершенню воєнного стану і через півроку після завершення воєнного стану, бо треба підготувати списки виборців, реєстри виборців, треба, щоб громадяни мали можливість, ті, хто мають таку можливість, повернутися
в місця свого постійного проживання. Тобто це дасть можливість реально організувати демократичні вибори. Бо альтернатива цьому було, що голосування поштою, ми розуміємо, чим це могло закінчитись. Або електронні вибори через Дію. Так звані електронні вибори, та навіть і через Дію. Ми всі теж розуміли, що той, хто контролює сервер, це стара була мрія Януковича, електронні вибори. Ну і ви уявіть собі, як можна було б організувати вибори для 5 мільйонів наших виборців, які знаходяться за кордоном. Хто це проконтролює? І тоді було підписано спільний меморандум, де всі фракції, включаючи «Слуг народу», я так розумію, після консультацій з Офісом президента, підписали те, що вибори зараз провести це дійсно неможливо. Я думаю, що це абсолютно правильне рішення, і ті цифри, які ви приводите, це тільки підтвердження того, що в даному випадку думка абсолютної більшості громадян і політиків співпала. А дивіться, а хто повинен поставити останню крапку в питанні виборів? Тому що ну, ні народні депутати, ні ЦВК не мають права. Чому президент не звернеться до Конституційного суду, щоб Конституційний суд розтлумачив? Дивіться, це не треба. Бо в кінцевому варіанті неможливість проведення виборів в умовах воєнного стану, тим більш в умовах війни, визначено в Конституції. Більше того, те саме визначено в відповідних профільних законах. Так, є одне питання, але на мій погляд, той, хто зараз його буде піднімати, той ну, просто себе непорядно буде вести. Це легітимність парламенту, яка визначена 100%, і там зазначено, що парламент зберігає свої повноваження до нових виборів. І друге – це питання легітимності президента. Я так само вважаю, що той, хто зараз попробує на цьому грати, а на цьому ми бачимо, грає вже Російська Федерація, ну це просто непорядно, особливо після того, як всі лідери фракцій підтвердили, що провести вибори в умовах війни неможливо. Тому, я думаю, ні першого питання легітимності парламенту, ні другого питання легітимності президента не існує. Абсолютно зрозуміло, що на цей період вибори неможливо провести. Президент зберігає свої повноваження, бо ті, хто там закидав, давайте зробимо так, як це визначено в окремій статті Конституції, щоб ці повноваження перейшли до спікера. Але, вибачте, там є виключно, якщо я не помиляюсь, 4 підстави. Коли це можливо, і жодна з цих підстав не підпадає під воєнний стан і війну. Тому, на мій погляд, цю тему треба закрити раз і назавжди. І я думаю, що наступні вибори, які будуть після завершення воєнного стану, так як це визначили парламентарі, а в кінцевому варіанті ми будемо визначати ці умови проведення виборів, від цього буде залежати, наскільки зараз згуртована буде нація, народ для протидії російській агресії, російському агресору. Повернемось до минулої теми. Щодо роботи парламенту. Коли робота парламенту буде розблокована і чи вдасться подолати цю політичну кризу? Я думаю, як тільки монобільшість, а ми розуміємо, що її не існує після того, як група Разумкова фактично голосує окремо від монобільшості після того, як вони самі виключили із своїх рядів зрадників, перебіжчиків. Я думаю, як тільки ті, хто себе раніше називали монобільшістю, «Слуги народу», зрозуміють, що треба повертатись до нормальної демократичної роботи парламенту, де існують різні фракції, різні думки, де порядок денний повинен формуватися з врахуванням думок всіх фракцій, а не сподіватися на те, що черговий раз плечі або спину підставлять ОПЗЖ. Я думаю, з цього моменту все і буде. І, наприклад, вже останні засідання Погоджувальної ради, треба визнати, проходили під абсолютно нормальною дискусією того, яким повинен бути порядок денний, як врахувати те, щоб ключові питання, які зараз хвилюють наших співгромадян, які хвилюють армію, були першочерговими до розгляду. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія готується провести мобілізацію і мобілізувати понад 300 тисяч осіб в армію. Він також вчора наголосив, що в Україні важливо провести мобілізацію, але не потрібно мобілізовувати вже 500 тисяч, бо вони знайшли резерви. Яким
По-перше, яким має бути справедливий закон про мобілізацію? Ну, ви вже сказали, він повинен бути перш за все справедливим. Це найважча тема, яку зараз можна дискутувати, бо ми ж чудово розуміємо. Є з одного боку мільйон української армії, із яких там 300-350 тисяч безпосередньо в зоні бойових зіткнень на передовій, більшість з яких служить рік, півтора, два, без відповідної ротації. І ми чудово розуміємо, що в таких умовах дуже часто порівнюють там Другу світову, Першу світову війну, коли взагалі не було ніяких демобілізацій. Да, це можна зрозуміти, але як без ротацій? І тому, з одного боку, ми можемо зрозуміти їх, їх родичів, які чітко бачать, в яких умовах спілкуються з бійцями, які на передовій. З іншого боку, це переживання батьків, родичів, близьких за те, в яких умовах будуть служити ті, хто будуть мобілізовані додатково. І тому от ви абсолютно правильно знайшли слово, характеристики. Мобілізація повинна бути справедливою. Що таке справедлива мобілізація? Ну, на мій погляд, треба ключове розуміти одне. Закон про мобілізацію ніхто не скасовував. Закон про мобілізацію існує. На підставі цього закону відбувалась мобілізація ці вже 2 роки там і 2 місяці. І я думаю, що тут питання не закону про мобілізацію, а тут питання стимулів. Бо якщо ключовий стимул, наприклад, для тих, хто пішов добровольцем, це були не гроші, не якісь там преференції, які ці люди отримають потім, а це було позив і порив душі захищати свою батьківщину. Це було ключове. Далі кількість цих людей, можливо, зменшилась. Але в цих умовах справедливість повинна полягати в тому, що держава і ми, як законодавці, повинні були отримати відповідний проєкт закону, не той, який ми отримали, і над яким треба було дуже довго працювати, переробляти, розбивати на декілька законів, бо, ви знаєте, вже ухвалено 4 окремих закони, теж дуже важких, якісь дуже справедливі, наприклад, як про демобілізацію строковиків, які служать хто 4 роки, хто 2,5 роки. Тобто це ті люди, яких призвали на строкову службу до початку війни, активних бойових дій, активної агресії Російської Федерації, яких не можна було мобілізувати весь цей час. Тобто вони і на фронт не могли йти, знаходились фактично в тилових частинах, але їх і демобілізувати не можна було. От відповідний закон ухвалили, а це була частина цього закону, який передбачався як зміни в закон про мобілізацію. Тобто от вам справедливість. Тобто абсолютно справедливо кожному з них запропоновано. Да, ви демобілізовані, ви маєте річний термін тепер від мобілізації, але ви можете, якщо ви так вважаєте, підписати контракт і йти на службу. Тобто, на мій погляд, абсолютно справедлива постановка питання. Є несправедливі постановки питання. Ну от елементарне питання. Хто зараз обіймає ключові посади на державній службі, в силових органах? Я вважаю, що пріоритет повинен бути відданий тим, хто пройшов фактично і є учасником бойових дій. Ну це природньо. От ви хочете і відбираєте нових людей в НАЗК, НАБУ, в ДБР, набираєте нових людей на посаду суддів, набираєте нових людей на дуже відповідальні посади. Ну хто, як не ті, хто мають величезний досвід, учасники бойових дій, да, це не виключає, що вони повинні мати відповідну освіту, відповідні умови для того, щоб вони відповідали цим вимогам. Але в першу чергу ці люди повинні мати право обіймати посади таких відповідних служб. І це природньо. Ну от чому ж військкомати бувші або територіальні центри комплектації дійшли до того, що в цих центрах повинні працювати не ті, хто не можуть ні разу підтягнутися і хто ні разу на передовій не був, а повинні саме ті бути, хто пройшов передову, хто, можливо, має якісь увечья, ті, хто мають поранення. І це абсолютно нормально сприймається людьми. От те саме повинно бути забезпечено для всіх інших ключових посад на державній службі, особливо, коли це стосується силовиків. І тоді це буде природня ротація.
що ті, хто не служив, ідуть служити, бо вони приймали присягу на вірність батьківщині, вони знають, як поводитися зі зброєю, у них хоч якась елементарна військова підготовка є. Оце справедливість. Друга справедливість повинна полягати в тому, що не знову від зворотнього йти. Пам'ятаєте законопроект, який там подавали як правку про те, що діти тих так званих ухилянтів не мають право мати забезпечений статус державної гарантії на навчання. Та підіть від зворотнього. Навпаки, діти тих, хто є учасники бойових дій, і самі учасники бойових дій повинні мати пріоритетне право на вступ на державне замовлення в відповідні вищі навчальні заклади. І тоді це зовсім інше відношення буде. От в чому справедливість ця полягає. Далі, це питання підняття довольства. Да, дефіцит бюджету буде завжди. Але ми повинні розуміти, одна справа, коли цей дефіцит стосується будівництва чергової дороги, а інша справа, коли цей дефіцит бюджету стосується виплат грошового забезпечення тим, хто є на передовій і не лише на передовій. Тим, хто зараз забезпечує передову так само. Тому це питання збільшення грошового довольства. І те, що зараз розглядається питання збільшення вдвічі 100 тисяч тих, хто на передовій, до 200 тисяч, відповідна градація для всіх інших, це теж є стимул. Бо знаєте, найлегше діяти кнутом. І здається, що цей кнут до чогось доброго приведе. Ні до чого доброго не приведе. Тому, на мій погляд, от якраз справедливість повинна полягати в тому, щоб максимально стимулювати службу. Через різні речі, от які я тільки назвав зараз по ходу. От в цьому і є справедливість. Друга справедливість, яка повинна полягати, що не може бути виключення для одних і, відповідно, пріоритет для тих, хто йде і кого забирають на службу для інших. Так само це повинен бути абсолютно нормальний підхід. І останнє – це максимально зняти корупціогенні складові, коли одна людина може визначити, оцій людині йти, а цій не йти. Причому, на жаль, навіть в новому законопроєкті, коли це право віддається виключно керівнику підприємства, це теж є неправильно. Повинні бути зазначені, як це пропонувалось, до речі, в правках Батьківщини, дуже чіткі параметри. Ну дивіться, якраз по цьому ми, на жаль, програли, але це не ми програли, це суспільство програло, бо якщо не визначені параметри, яким чином відбирають цих людей, далі буде корупція в цьому, далі процвітати. Ми перемогли в питаннях, які стосуються людей з обмеженими можливостями, або як їх називають нас, інвалідами, да, щоб було зрозуміло. Другої, третьої групи. Тобто їх не можуть забирати в армію і призивати на службу. Ні, через які можливі там підходи. Дуже добре, що визначили абсолютно чіткий підхід стосовно аспірантів і інтернатури. Тобто це ті, хто в інтернатурі, це ті, хто пройшли дуже довге навчання медичне. Вони далі повинні закінчити практикою, і далі ці люди в першу чергу можуть бути призвані по своїх професіях, чи то хірурги, чи то будь-які інші професії для служби в госпіталях, військових госпіталях. Тому от я думаю, через оце і є справедливість. Коли ми кажемо про справедливість. Бо коли дехто думав, що справедливість полягає тільки в кнуту, який повинен бути застосований до так званих ухилянтів, це нічим добрим не закінчиться. І друге питання, це без сумніву, на мій погляд, була величезна помилка, що в цей закон вклали, ну, по меншій мірі, 5 різних законодавчих актів. Зміни там в кримінальний, адміністративний кодекс, як покарання ухилянтам. Окреме питання – це демобілізація строковиків, про що ми вже з вами казали. І інші закони, які вже були готові, чомусь не підписувались президентом і не ветувались. І от тепер ми бачимо, що один за одним ці закони були підписані. І тепер в законі про мобілізацію є набагато менша кількість статей, які вимагають врегулювання тих питань, які були не врегульовані. Лідер міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков сказав, що мобілізовувати можна буде з 18 років. З якого віку людина підпадає під мобілізацію? Це не так. Вік мобілізаційний 25 років.
Інше питання, що з 18 років тут змін ніяких немає. Як і раніше, особа з 18 років, і навіть не з 18 років, а з 17 років, повинна прийти в військкомат, пройти повністю медичну комісію, і фактично ця людина стає на облік військкоматі, і далі, в залежності від того, по якій військовій професії його бачать в майбутньому, буде залежати призов, але лише з 25 років, згідно з законом, підписаним президентом. Тому питання про мобілізацію тих, хто з 18 років, мова не йде. Це законом прямо заборонено. А які обмеження будуть для ухилянтів? Дивіться, от по цьому якраз є найбільша суперечка. І коли прийшла наша поправка, ні в якому разі не порушувати. Ну це не лише наша поправка, треба відверто сказати. Це була поправка майже 300 депутатів із 405, якщо я не помиляюсь, які на сьогодні є в парламенті. Це поправка була, щоб ні в якому разі не порушувати Конституцію в плані ключових положень, які стосуються обмежень прав і свобод громадянина. Ну, наприклад, там блокування карток. Не встигла ця норма появитися в законі, як моментально наша банківська система, а це означає фактично і економічна система, втратила там в перші, якщо я не помиляюсь, 2 тижні, більше 20 мільярдів гривень, які моментально почали знімати з рахунків. Тобто от вам підтвердження того, як необдумана пропозиція від уряду, яка потім в кінці кінців була відхилена, але зараз ми не знаємо, що буде в остаточній редакції, от якщо там почнеться розгляд наступного тижня, там є правки від комітету, які ще ніхто не бачив. Таких можна інших правок достатньо привести. Наприклад, наша фракція «Батьківщина» була категорично проти порушення конституційних ключових прав наших громадян. Тому, от наскільки я зміг це сформулювати, і, власне, те, з чого ми почали, тема дуже драстична, тема дуже важка. Бо задоволеними не залишиться ніхто. Ні ті, хто на фронті служить і чекає, хоча б ротації, вже не до мобілізації, а хоча б ротації, чекають відпусток. Так само і ті, хто можуть бути мобілізовані. Ну і другий дуже важливий момент – це відношення держави до тих, хто пройшов фронт. І прийшов, дай Бог, живим, неушкодженим, але не дай Боже, став обмежено інвалідом. Ці люди, їх родини, або не дай Боже, ті, хто загинув. Ці люди, їх родини повинні отримати належну підтримку і не разову, як разова виплата, а це повинна бути підтримка, яка повинна бути на все життя. І отак, як, наприклад, відношення до того, хто в армії в Сполучених Штатах, це проглядається на всіх рівнях. Це люди, яким пріоритет, навіть перед тими, хто матері з дітьми, навіть перед ними. Людина, яка служить в армії, це пріоритет для нього. І от я думаю, що якщо ми ще і тут зможемо змінити дуже багато наших законодавчих актів, які, на жаль, не націлені на це, я думаю, що багато в чому це теж змінить і відношення і до мобілізації, і в цілому до військових. На минулому тижні президент Зеленський закликав обмежити діяльність роботи онлайн-казино. Як я знаю, «Батьківщина» голосувала проти відкриття грального бізнесу. Сьогодні народний депутат Ярослав Залізняк, він сказав, що Верховна Рада вже працює над цим. Чи потрібно обмежити роботу онлайн-казино під час війни? Дивіться, вони повинні бути заборонені, це однозначно. Я вважаю, що гральний бізнес – це ящик Пандори, який ми відкрили ще й в умовах війни. Точніше, не ми, «Батьківщина», ви абсолютно правильно кажете, категорично була проти відкриття грального бізнесу. І всі казки, які нам розказували про підпільні там казино, будь ласка, у вас є всі примусові речі, які стосуються СБУ, любих органів силових. Вишукуйте, закривайте, карайте. Те, що зробили, на мій погляд, це найбільша річ, найбільша, я не скажу, це помилка, це свідомо робилося тими, хто думав заробити на гральному бізнесі. В кінцевому варіанті десятки мільярдів, які нам обіцяли, виявились пшиком. В перший рік це взагалі були копійки. А
ті втрати, які понес моральний стан людей, тих, хто є ігрозалежні, державний бюджет, бо все це були ухилянти, які не сплачували податки. І, власне, віртуальні казино – це найбільші ухилянти, які не сплачують податки. І коли зараз цю ключову хворобу пробують лікувати такими напівмірами, от давайте змінимо комісію, яка надає дозволи, я думаю, що це не те. Нам треба повернутися до питання заборони роботи казино, грального бізнесу на період війни. І друга не менша проблема – це так званий канабіс, про які нам розказували казки, як це в усьому світі допомагає боротися з біллю, особливо в наших збройних силах. Я коли вчора побачив дослідження американців, проведено протягом 10 років, що виявляється канабоїди і канабіс не допомагає при болях, хронічних болях. Ви знаєте, для мене це була відповідь на запитання, навіщо це все робилося. І для мене тут одразу вспливає кампанія американська у В'єтнамі. Був такий дуже відомий фільм, хто бажає, подивіться його, називається «Американський гангстер», який оснований на реальних подіях. Це останній рік перед виведенням американських військ з В'єтнама, у що перетворилися фактично потоки наркоти. Причому не лише серед військовослужбовців, які там служили, але і яка це проблема потім виникла для Сполучених Штатів Америки. Як процвітали наркокартелі, наркоділки, і як потім треба було викидати мільярди і мільярди доларів для боротьби, з якою так і не можуть справитися по сій день. Тому я вважаю, що ці дві найбільші злочинні дії, я їх по-іншому не можу назвати, як відкриття грального бізнесу і дозвіл спокійний, поступовий. Давайте спочатку канабоїди дозволимо, потім опіоїди, потім ще сильнішу наркоту. Я вважаю, що це є найстрашніший удар по нашій армії, по нашій боєздатності. Коли сьогодні як вороння кружляють навколо тих, хто отримує 30, 40, 50, 100 тисяч, я маю на увазі наші бійці, і пропонують їм різноманітні послуги, чи то в гральному бізнесі у вигляді інтернет-казино, чи то у вигляді наркоти. Тому я думаю, що той, хто на це пішов, робив свідому злочинну діяльність і проти нашої армії, і проти нашого суспільства. 9 квітня Палата представників мала ухвалити допомогу Україні. Спікер Джонсон заявив, що це питання, скоріш за все, буде відкладено. Як ви прогнозуєте, коли ухвалить Конгрес Сполучених Штатів допомогу Україні, і що робити Україні у разі перемоги Дональда Трампа на виборах? Дивіться, я б не санатизував і не робив би кінець світу з перемоги Дональда Трампа. Я думаю, що треба по діях оцінювати людей і по тому, що було зроблено, в тому числі і для України. Але з іншого боку, я чудово розумію, що, на жаль, виборча кампанія завела Дональда Трампа на манівці. Я думаю, республіканці це вже зрозуміли. Почався відкат і події з заявами Джонсона про те, що вони підтримують Україну, але в іншому варіанті, ніж демократи. Це вже є перше свідчення того, що вони побачили, що вони втрачають популярність, в тому числі серед своїх громадян. Тому тут, я думаю, що ключове, що зрозуміли республіканці, крім хіба що крайніх республіканців, і в Сенаті, і в Нижній Палаті Конгресу, вони зрозуміли, що вони втрачають підтримку. Подивіться, останні опитування ще лютого, майже до 6% відрив Трампа був від Байдена. Зараз вони фактично зрівнялися по окремих опитуваннях, там десь Байден перемагає. Тому, я думаю, вони дуже швидко змінили риторику. Тому ми почули від Джонсона заяви про те, що він готов підтримати Україну, але це буде в іншому варіанті. Причому, ну дивіться, це не найгірші варіанти, бо кредит так, як поданий, наприклад, тим же Трампом або Джонсоном, це кредит за рахунок активів, конфіскованих Російською Федерацією. Ну і слава Богу. Тобто це перекреслює всі розмови про те, що там республіканці або частина республіканців підіграють Путіну. Брехня. Якщо вони пропонують
за частину активів гасити борги України – супер. Це дуже добре. Це означає, що фактично і республіканці займають все більш жорстку антипутінську позицію. Далі, я думаю, що от на ваше пряме питання, коли буде варіант від республіканців? Від республіканців, представлених в Нижній палаті і представлених, як ми тепер розуміємо, перш за все Джонсоном. Бо він взяв на себе цю невдячну справу, як примирити крайніх республіканців і поміркованих республіканців. Тому я думаю, як тільки ми побачимо законопроект, а я думаю, що він з'явиться в найближчі 2, максимум 3 тижні, ми дамо відповідь на запитання, і не тільки ми, а всі дадуть відповідь на запитання, коли буде ухвалений відповідний законопроект. На жаль, це затягує все. Тому що якби був ухвалений законопроект, проголосований в Сенаті, де, до речі, підтримали майже половина республіканців цей законопроект, демократів, то вже б після голосування в Конгресі він йде на підпис, ну в Нижній палаті Конгресу, він йде на підпис до президента Байдена і стає законом. Все. Так, тепер нове коло, тобто знову варіант Нижньої палати, далі піде в Сенат і далі тільки підпис президента. Хотілося б, ясно, першого варіанту, але, на жаль, це від нас не залежить. Але те, що може робити парламентська дипломатія, от тут повинні бути враховані помилки попередні. І я думаю, що зараз повинна бути максимальна можливість для парламентарів, які добре знають і сенаторів, і членів Палати представників, щоб ці люди мали можливість поспілкуватися з ними і переконати. І тоді рішення буде вже, на мій погляд, набагато ближче і те, яке ми очікуємо. Дякую вам, дякую за ваш час і ваші думки. Чого я маю покласти життя, а хтось на цьому заробить гроші? І це абсолютно логічне питання. Чи в межах закону діє ТЦК, коли приходять з рейдами в спортзали, в торгівельні центри? На сьогоднішній день ні. І, на жаль, я вимушена констатувати, що ми, як Верховна Рада, ніяк на це не реагує. Кого демобілізують в першу чергу? Це надважке питання. Ми над ним працюємо вже місяців 9, тому що, на жаль, наше бачення як законотворців і бачення Збройних сил України відрізняється. Ми маємо змінити свої підходи до людей. Ми маємо забезпечити людям той запит на справедливість, запит на рівність. Коли люди розуміють, що якщо я йду служити, то і державні службовці йдуть служити, і їх діти служать. Про легалізацію у нас ще Верховна Рада є законопроекти про легалізацію проституції і легалізацію одностатевого партнерства. Ви підтримуєте чи ні? Щодо проституції, вона є. Ну, де-факто вона є. І казати, що там зараз ми легалізуємо, всі підуть в проститутки, ну це теж смішно. І Україна втрачає великий відсоток податків. Чи можливо буде провести вибори в 2024 році? Я вам чесно скажу, мені все так набридло, що я мрію про вибори, щоб оце ярмо з себе зняти. Чи плануєте переобиратися в наступне скликання? Виключно, якщо я буду розуміти, що це не звичайний нардеп, а як можливість обіймати якусь посаду в Кабміні, або мати якусь політичну силу впливову в парламенті. Інакше ні. А чи пов'язуєте ви своє майбутнє з командою Разумкова? Ні. Доброго дня, друзі! Ви на YouTube-каналі MyUA. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Нас завжди дуже цікаво. Сьогоднішній мій гість – народний депутат України Анна Скороход. Доброго дня, пані Ганно. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, Верховна Рада прийняла бюджет на 2024 рік. Як ви його оцінюєте? Це бюджет бідності чи бюджет розвитку? Точно не про розвиток. Тут, скоріше, бюджет виживання. І повна залежність від західних партнерів, оскільки він абсолютно дефіцитний. І в нас його виконання взагалі
буде залежати від тих рішень, які будуть прийматися в Європарламенті, а також в Сполучених Штатах Америки. Скажіть, будь ласка, а чи допустимо те, що мінімальна пенсія, вона менше прожиткового мінімуму? У нас 6 мільйонів пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсію. Я взагалі завжди казала і зараз наголошуватиму, що люди не можуть жити поза межею бідності. І саме такі пенсії, я не знаю, відверто вам кажу, для мене це сором. І я розумію, що якщо люди щось собі там не вирощують, якщо вони не мають рідних, які їм допомагають, то вижити на такі гроші неможливо. А чи очікувати підняття тарифів, які анонсував уряд? Уряд анонсував підняття тарифів виключно через те, що ми беремо кредити в МВФу, і також це стосується нашої євроінтеграції, а там є вимоги, це вільний ринок, також і в тарифоутворенні. Тому цього не можна ізбіжати. На жаль. Або ми маємо відмовитися від певних своїх стратегій і цілей. Останнє питання по соціальній політиці. З 1 лютого уряд скасовує деякі виплати вимушеним переміщеним особам. Кого вони безпосередньо стосуються? Хто буде отримувати виплати, а хто ні? Я ще не бачила цього документу, на жаль. Але, на мою думку, тут має бути дуже комплексний підхід, бо дуже багата кількість переселенців, вони втратили свої домівки, вони втратили роботу, вони втратили, по великому рахунку, засоби до існування. І держава зобов'язана допомогти їм і забезпечити їм елементарні речі для нормального життя. Тому тут треба дуже акуратно підійти до скасування якихось виплат. Законопроекту про мобілізацію ще нема, але вже багато дискусій точиться. Скажіть, будь ласка, про які реальні зміни можна говорити? Його ми дороблюємо, перероблюємо вже дуже довгий період. Хотіли реєструвати, але знов там відбуваються зміни, бо є вимоги, повторюся, МВФу, є вимоги Міжнародного банку, різних структур, які нас фінансують. От тому він переглядається. Також беруться до уваги пропозиції, побажання військових структур. Це надважливо. Але основне – це можливість перевірки документів і видачі повісток не за тими правилами, які існують зараз, але, як то кажуть, легалізувати той безпреділ, інакше я його не можу назвати, який зараз відбувається по видачі повісток і перевірці документів. А як ви оцінюєте, чи в межах закону діють ТЦК, коли приходять з рейдами в спортзали, в торгівельні центри? На сьогоднішній день ні. І, на жаль, я вимушена констатувати, що ми, як Верховна Рада, ніяк на це не реагуємо, бо це чутливі питання, і їх не прийнято обговорювати. А що робити тоді людині, якій видали повістку в спортзалі, наприклад? Ну, повістка видається за місцем проживання або місцем реєстрації особи під підпис особистий. Тому порушення цього процесу – це порушення прав людини і громадянина. Він може оскаржити її в суді. Якщо ми говоримо про ТЦК, в кінці літа президент Зеленський звільнив майже всіх голів обласних ТЦК і призначив людей з бойовим досвідом. Як змінилося? Чи вдалося побороти корупцію в ТЦК? Чи дало це результати? На мою думку, ні. От, і більше того, зміна обласних керівників, деяких я знала, і вони дуже передні люди, вона ж не руйнує саму систему, розумієте? І тут мав бути інший підхід. Все-таки кожного треба було перевірити. Перевірити його близьких і родичів, друзів, знайомих, коло спілкування, наскільки вони збагатилися
з початку війни, і все-таки не всіх під одну гребенку, да, а якось більш індивідуальний підхід, питання до роботи наших правоохоронців. От, але я вам скажу, що проблема корупції загалом в Збройних силах, вона шалена. Ми не можемо її зараз виносити назовні, бо це буде використано на користь ворогом. Тому просто, знаєте, як то кажуть, треба починати з себе в першу чергу і вже потім щось вимагати від інших. Така думка. А ми всі спостерігаємо за нападками народної депутатки від «Слуг народу» Мар'яни Безуглої на Незалужного. Як ви думаєте, ці нападки, вони зрежисовані на Банковій, чи це така самодіяльність? Ніколи б не сказала, що я так скажу, але не можу погано сказати про Мар'яну. Ми разом працюємо в робочій групі, і вона дійсно за позитивні зміни, вона дійсно хоче якихось позитивних зрушень, але при цьому, ну, в неї якесь своє трохи специфічне бачення деяких речей, і її дії, вона специфічна людина. Я не знаю, як відкоментувати її нападки на Залужного, бо я до нього дуже гарно відношуся. І я вважаю, що на сьогоднішній день таких скандалів і таких речей просто не має бути, тому що це все грає на руку ворогу. А ми маємо все-таки знаходити компроміси, знаходити шляхи вирішення всередині, не виносячи це назовні. І тут я вважаю, що Мар'яна робить великі помилки, і, на мою думку, такого бути не може. Тим паче, коли країна знаходиться у війні. Люди, зараз багато людей виходять на площу, говорять про демобілізацію, бо багато військових, які воюють з 24 лютого, захищають свою країну, якщо можна так сказати, втомилися. Як ви оцінюєте шанси демобілізації і кого демобілізують в першу чергу? Це надважке питання. Ми над ним працюємо вже місяців 9, тому що, на жаль, наше бачення як законотворців і бачення Збройних сил України відрізняється. Воно різне на цю ситуацію. Але я хочу сказати, що в тому законі, про який ми вже говорили, ми піднімаємо питання демобілізації і в першу чергу ми добилися, як то кажуть, загального конструктиву по демобілізації військовополонених. Якщо людина була в полоні, вона повернулася з полону і не може, і не хоче надалі служити, вона буде демобілізована за власним бажанням. Також стоїть питання демобілізації осіб, які непридатні, так, або обмежено придатні і вони не можуть використовуватися на певних посадах. Але щодо загального того строку, який ми хочемо запровадити, да, як законотворці, і моя особиста думка, щойно закінчила проведення тимчасової слідчої комісії засідання нашого, ми вважаємо, що треба все-таки встановити якісь рамки, щоб людина розуміла, і ми таким чином змінимо і сам підхід до мобілізації, і більше людей будуть самостійно призиватися на службу, коли вони розуміють, наскільки вони туди потрапляють. Коли людина розуміє, що вхід тільки один, а виходу, ну, вибачте, або в чорному пакеті, або без рук, без ніг, ну, ми не можемо так недоцільно і неякісно, можливо, мої слова зараз дуже погано звучать, але ми не можемо так використовувати людський ресурс, бо люди, вони складають ядро суспільства, і без них держави не буде. І ми маємо змінити свої підходи до людей. Ми маємо забезпечити людям той запит на справедливість, запит на рівність. Коли люди розуміють, що якщо я йду служити, то і
державні службовці йдуть служити, їх діти служать. І нам не розповідають, що ми повинні, да, але вони так само виконують свій обов'язок захищати країну. Ми маємо створити умови, при яких людина розуміє, що коли вона призивається в армію, її права захищені. І що вона не стає пушечним м'ясом, да, яке там тільки навчили там декілька рожків вистріляв, да, ти вже на передовій. І дуже часто люди просто неефективні. Ми маємо змінити цей підхід, бо якість, а не кількість, має превалювати в підході до мобілізації, до використання людського ресурсу на лінії фронту. Тоді в нас будуть, як то кажуть, більші успіхи на передовій і взагалі більші успіхи в цій війні і в єднанні суспільства. Тому що наразі ми спостерігаємо таку ситуацію, коли люди на початку війни, згадайте, ми були єдині, в нас були черги в воєнкомати, по 2-3 дні вистоювали. Ми один одному допомагали, все, ми були в єдності. А зараз цієї єдності немає, тому що люди бачать оту несправедливість і оту відсутність рівності всіх перед законом і по відношенню до захисту своєї держави. Коли одних відправляють, а іншим можна залишитися і далі спостерігати за всім цим. А оці корупційні скандали, вони теж викликають у суспільства питання, чи не відштовхують від служби в армії оці корупційні скандали? Я маю на увазі те, що коли людина бачить така корупція, ну за що я воюю? Це питання, які задають хлопці і дівчата з передової, і їх надбагато. І я хочу сказати, що корупція, вона існує як у військах, так і поза ними. І її рівень шалений. І, на жаль, чомусь ми можемо спостерігати, що люди, які вчиняють корупційні діяння, вони не несуть відповідальності за це. І, звичайно, в людей постає питання, чого я маю покласти життя, а хтось на цьому заробить гроші. І це абсолютно логічне питання. І, на жаль, я можу констатувати той факт, що навіть при наявності шаленої кількості антикорупційних органів, там шаленої кількості витрачених бюджетних коштів на це, ми все одно бачимо, що загальна картинка, вона не змінюється. Нам змінюють обгортку, да, від цукерки, але серединка залишається та сама. І навіть оті яскраві звільнення, так, ну, якщо навіть подивитися по Мінобороні, коли людину звільняють, так, там помпезно призначають когось іншого, але ця людина залишається радником. Тобто, де-факто, вона продовжує виконувати ті самі функції, які вона виконувала, і схемка продовжує існувати. І ця схемка, вона ж починається зверху, і вона так само існує знизу. Бо коли є звернення від хлопців про корупцію в військових частинах, і ми починаємо розбиратися, а на мене прилітає купа гівна, знаєте, як на вентилятор. А багато таких звернень? Шалена кількість. Вона настільки шалена, що я вам чесно скажу, я себе десь караю за свою ініціативу по створенні даної тимчасової комісії, тому що я тепер не сплю. От, тобто, якщо раніше я хоч трохи спала, то тепер я не сплю, і весь час ми розбираємося от у цьому, у цій купі гівна, вибачаюсь, я інакше не можу підібрати слово, да? Тому що це все, воно відражається на загальному стані як суспільства, так і військовослужбовців, які стоять на захисті нашої країни. І коли там з них вимагають гроші за відпустку або за проходження лікування, або за те, щоб вони не були на передовій, вибачте, але такого не може бути апріорі. Це просто недопустимо. І отут ми маємо реагувати дуже злагоджено, викорінювати це дуже жорстоко, задля того, щоб іншим було неповадно. І тут я не можу сказати, що зі мною там не відмовляється співпрацювати військові структури. Ні, ми всі працюємо задля досягнення єдиної мети. І в нас задача, в першу чергу, ми маємо розуміти, що нам важливо підняти якість військ і
знищити ту проблематику шляхом прийняття тих чи інших законодавчих актів для того, щоб та проблема, яка проблеми, а їх шалена кількість, які на сьогодні там існують, щоб їх взагалі не було. І тоді в нас зовсім, ви зрозумієте, коли боєць буде почувати себе захищеним, в нього буде інший морально вмотивований настрій на те, що він робить. А хтось, хто вимагав хабар, вже понесли відповідальність? Чи вдалося їх відсторонити? Я про це і кажу, що, на жаль, в нас ніхто не несе відповідальності. В нас або, знаєте, мені пишуть, не на часі, недоречно, недоцільно звільняти або переводити на нижчі посади. Частіше за все їх або переводять в інші частини, або вони на певний період ховаються на лінії зіткнення. Хоча, знаєте, для мене дуже дивно отримати відповідь, що ми зараз не на часі, да, і в нас немає часу вирішувати проблемні питання, бо в нас воєнний стан в країні, але виходить, що в нас є час на корупційні злочини у військах і на інші злочини, які відбуваються по відношенню до військовослужбовців. Тобто тут треба трохи переглянути. Ми ж не вороги один одному, ми хочемо співпрацювати разом і досягти єдиної цілі – перемоги. От, і тільки в єднанні ми її отримаємо. А що зараз відбувається в площині соціальних гарантій для військових? Зараз люди стикаються з такою проблемою, що родини загиблих, вони дуже важко вибивають цю компенсацію, треба пройти 100 кругів аду, пекло, не всім видають. Ви про 15 мільйонів по загиблим. Да. Проблема заключається в тому, що, на жаль, не завжди втрати, які відбуваються, є наслідками ведення бойових дій. І в це не завжди хочуть вірити близькі родичі. Тому є проблема, бо є ж втрати і не на полі бою, ми маємо це розуміти. Є психологічні проблеми, які приводять до летальних наслідків, є морально є дуже багато аспектів, я б не хотіла зараз про них, на них зупинятися, але виплати вони все одно робляться. Так, дійсно, там, ну, сім'ї потрібно подати документи, але це не маленькі гроші, і має бути зроблена певна процедура. Я не знаю людей, які не можуть отримувати. Всі отримують, коли вони подають відповідні документи, всім призначаються ці компенсації. І всі отримують гроші. Так, вони їх отримують неодноразово, а спочатку йде там перший транш, а потім воно розподіляється на декілька років. Але підстава цього того, що в нас дефіцитний бюджет, в нас просто в державі немає коштів. І отут в нас найголовніша задача стоїть в зміні підходу до використання людського ресурсу. Тому що чим менше ми будемо нести втрат, тим менше буде навантаження на бюджет. Це цинічні слова, але це факт. Ми маємо розуміти, що жива людина коштує державі дешевше, ніж мертва. І це цинічні слова, але це, ну, якщо в нас не буде такого державницького підходу, у нас змін не буде. Я розумію, що якщо в нас буде краще готуватися військовослужбовець, якщо він буде морально вмотивований, якщо він буде розуміти, що його сім'я захищена, що б з ним не сталося, то в нас буде інша якість військовослужбовців. І, відповідно, вони на полі бою будуть іншою бойовою одиницею. І планування, правильне планування, аналітика повна реальної ситуації на полі бою, відповідальність командування за планування ситуації, а також за кількість втрат, які вони несуть, вони так само змінять підход і людей будуть використовувати більш правильно. Ви зрозумієте, ми зараз маємо зрозуміти, що наша кількість населення аж ніяк не відповідає кількості населення в Росії. І ми маємо до своїх людей ставитися надважливо і з великою обережністю. Вони не м'ясо. І людський ресурс – це найважливіше, що має країна.
Я з вами погоджуюсь. Я спілкувався з мамою хлопця, який отримав поранення. Там дуже-дуже важкий алгоритм виплат за поранення. Ну, за виплат за отримання бойових поранень. Чи можливо спростити цей алгоритм? Там алгоритм одна довідка. І тут питання до командування. Я знаю, ми стикаємося з цим. Я, до речі, скористаюся можливістю і попрошу всіх, хто має проблеми і військові, яких права порушені, будь ласка, звертайтесь до тимчасової слідчої комісії. Ми персонально розглядаємо кожен випадок і за наявності законних підстав вирішуємо всі питання. По пораненню йде виплата, коли людина знаходиться в госпіталі 100 тисяч. На весь час, коли вона знаходиться в госпіталі, це єдина довідка від військової частини, від медичної роти або всіх по-різному, де прописується, що так, травма отримана внаслідок захисту батьківщини, все. Там немає великої процедури. Це питання до командування, також до фінансової частини, військової частини, де проходить служба військовослужбовця. Про законопроект 7457 не можу не спитати. Зараз на порядку денному стоїть в Верховній Раді. Це про легалізацію медичного канабісу. Чи дійсно це вирішить проблему для поранених? А чи це така корупційна схема? Ми маємо розуміти, що ми аграрна країна. І ми можемо вирощувати медичний канабіс, в тому числі з метою продажу за кордон. Він досить дорогий на світовому ринку. Так само ми можемо на своїх потужностях фармацевтичних компаній також виробляти ті самі ліки, які використовуються при певних хворобах чи при, ну, як то кажуть, вони потрібні, так? Ми від цього ніяк не відійдемо, ми їх закуповуємо. Закуповуємо за шалені гроші. Тому я не проти легалізації, але питання в підході. Я не бачу там нічого про виробництво, я бачу там в законі про вирощення. А тут ми можемо розуміти, що маніпуляції точно будуть, бо Україна – унікальна країна, де в будь-якій ситуації зможуть знайти, як то кажуть, і закласти корупційну складову. Але я підтримую саму легалізацію, тому що це ж не, ми не говоримо про легалізацію, коли ти можеш на кожному кутку так придбати собі марихуану. Хоча по великому рахунку на сьогоднішній день її можна придбати майже на будь-якому кутку, просто це нелегально. Юлія Володимирівна Тимошенко застерігає, що цей законопроект може понести дуже критичні наслідки і перетворити Україну на Афганістан. Та не може. Чи не бачите ви таких загроз? Ні, я не бачу. От тут питання до роботи правоохоронних органів. На жаль, питань до них дуже багато. І чи можливо буде реалізація цього закону в правових рамках, як воно виписано. Бо ми ж знаємо, що якщо буде десь якісь домовленості, то хтось може, як то кажуть, маніпулювати і робити інші речі, ніж передбачено законом. Коротенький бліц. Якщо ми вже заговорили про легалізацію, у нас ще Верховна Рада є законопроект про легалізацію проституції і легалізацію одностатевого партнерства. Ви підтримуєте чи ні? Щодо проституції, вона є. Ну, де-факто вона є. І казати, що там зараз ми легалізуємо, всі підуть в проститутки, ну це теж смішно. І Україна втрачає великий відсоток податків. Давайте будемо відвертими. Тому в багатьох країнах світу це легалізовано. Да? Німеччина, Нідерланди, вам багато можна прикладів навести. Тому сказати, що я виступаю проти, ні, я вважаю, нехай це буде визначено, нехай люди, які на це йдуть, жінки, які на це йдуть, платять за це податки, при цьому мають якісь соціальні гарантії, бо де-факто воно є. І
якщо ми його унормуємо і приберемо ту ж саму корупційну складову, да, коли притони кришуються певними правоохоронцями, не бачу, що це було погано. Щодо ЛГБТ, я скажу відверто, я за традиційну сім'ю, я за природні стосунки між чоловіком і жінкою. Якщо у вас є особливості, потреби, будь ласка, це ваше право. Я не виступаю проти, це особисте право кожного. Але єдине, я вважаю, що це не має популяризуватися в суспільстві і нав'язуватися в суспільстві. Тим паче, воно не має нав'язуватися дітям. Бо психіка до певного віку вона не сформована. І коли дітям постійно говорять, що це нормально, це природньо, це не природньо, і це не зовсім нормально, бо так створено природою, що є чоловік і жінка, і тільки маючи чоловіка і жінку, ми можемо мати потомство. Тому так створила природа. Хто в кого є власні побажання і там, я не знаю, особливості, будь ласка, це ваше, ми ні до кого в спальню не заглядаємо. Ви в своїй спальні можете робити все, що хочете, будь ласка, ви вільні в цьому. Але нав'язувати це і робити це публічно, легалізувати і казати, як це класно, я проти цього. Який, на вашу думку, законопроект був найуспішніший в 2023 році? Закон, який став законом? Напевно, ті, що були напрацьовані робочою групою по відношенню до військових, я вважаю, що вони гарні. Вони дійсно захищають права, інтереси військовослужбовців, піднімають соціальний їх статус. От ми ще працюємо над багатьма законодавчими ініціативами, в тому числі в рамках тимчасової слідчої комісії, бо сильна армія буде, як наслідок, ми матимемо перемогу і ми будемо суб'єктом міжнародного права. Ми будемо суб'єктом на міжнародній політичній арені, тому що Україна має стати регіональним лідером. Тільки такий шлях для України буде сповнений розвитку і процвітання країни. В інакшому випадку ми будемо таким сирєвим придатком, знаєте, який будуть використовувати задля забезпечення своїх власних потреб. І тут треба зазначити, що якщо ми всі будемо єднатися і ми будемо розуміти, і взагалі люди мають розуміти, що дуже багато непопулярних рішень, які приймаються, вони приймаються на підставі тих вимог, які перед нами ставить Єврокомісія, Євросоюз, Сполучені Штати Америки, МВФ. Тому тут перед тим, як критикувати, ви дослідіть взагалі перше джерело. Тоді ми будемо мати зовсім іншу правову країну. Чи можливо буде провести вибори в 2024 році? Я вам чесно скажу, мені все так набридло, що я мрію про вибори, щоб оце ярмо з себе зняти. Можливо, вам мало хто про це скаже, але це правда. От, і чи можливо провести? На мою думку, неможливо, тому що в нас окупована територія. Чи хочу я вибори? Так хочу. От два такі, більше того, я пам'ятаю, у нас були діалоги Моне, так, і там заключний документ, всі почали розповідати про зраду. Там не було жодної зради, там ніхто не домовлявся взагалі про вибори, там стояло питання можливості чи неможливості, яким шляхом. От і все. І по великому рахунку навіть європейці, так, євродепутати вважають, що провести вибори під час війни неможливо. От, хоча я за вибори, чесно, я їх чекаю. А чи повинен президент Зеленський передати владу 1 квітня Руслану Стефанчуку? З правової точки зору чи з фактичної? І так, давайте розглянемо це. Ніде не передбачено, що президентські вибори не мають відбуватися, якщо оголошено воєнний стан. Це ми розуміємо. Тобто він, по великому рахунку, або проводяться вибори, або він втрачає повноваження з однієї сторони. З іншої сторони,
Чи можна отак от просто інститут президентства знищити, тому що в нас така ситуація? Я не вважаю це правильним, тому що президент так само відіграє важливу роль. І ну, якщо, як то кажуть, тимчасово знищити інститут президентства, от знищити би інститут Офісу президента, це було б непогано, тому що люди, які не маючи доступу до державної таємниці, яким законом не делеговано тих повноважень, які вони зараз виконують, і про проведення переговорів, і так далі, і так далі. Ви знаєте, ну, отут в мене є багато питань, тому що наскільки речі, про які домовляються представники Офісу президента, є легітимними. Не є. Ну, тобто Стефанчук не піде по сценарію Турчинова і не стане виконувачем обов'язків президента? Я не можу вам відповісти на це питання, ми побачимо, але на сьогоднішній день я не вбачаю такої можливості. Давайте про особисте. Яка ваша улюблена книга? Я зараз читаю цікаву книгу. Взагалі я романтик. От, і Ремарка я прочитала все декілька разів. От Еріх Марія Ремарк я рекомендую. А зараз мені подобаються наукові книги, психологія. От, і зараз читаю «Психологія народів та мас». Який фільм будете дивитись напередодні свят? Це мрія. Просто сісти з дитиною, подивитися якийсь фільм. Тому що на це немає часу. Але, ну, можливо, щось новорічне, можливо, один вдома передивимось. Милосердя чи помста? Ви знаєте, можна помститися з таким милосердям, що, об'єднавши і те, і інше, отримаєш бажане. Про що зараз мрієте? Про довгострокову відпустку і про подорожі. І останнє, ваше побажання нашим глядачам, читачам. Я бажаю берегти себе, берегти своїх близьких, за можливості робити все для нашої перемоги. І давайте все-таки повернемося до того єднання, яке ми мали на початку війни. Дай Боже. Дякую вам за цікаву розмову. Дякую вам. З нами була народна депутатка України Ганна Скороход. Дякую, що дивилися. Читайте текстову версію в журналі «Поради юриста», а також не забувайте підписуватись та ставити лайки. До побачення.